І центри підтримки підприємства розташовані, можливо, часом невеличко. Зараз ми розпочали багато таких проблем. Навіть один підприємець мені допомогою, оскільки ми розуміємо, що кошти обласного бюджету не є безмежними. У нас є дуже багато партнерів у вигляді органів влади. І це результат реалізації проєкту Європейського Союзу секторальної підтримки. Такий проєкт у нас діє в області, і таких пунктів буде згодом відкрито 40. Сьогодні перше відкриття такого пункту, і згодом буде ще в Підволочиську, в Шумську, в Ланівцях і у 40 найбільших громадах. Такі пункти відкриють свої двері для підприємців чи активних людей, котрі хочуть розпочати власну справу. Консультативний пункт для бізнесу Великогірської територіальної об'єднаної громади надаватиме безкоштовні інформаційно-консультативні послуги для підприємців та громадян, які до нас звертатимуться щодо створення, ведення та розвитку бізнесу. Саме як зареєструвати свій бізнес, як підготувати пакет документів, необхідний для реєстрації. Також ознайомили з системою оподаткування, які будуть чекати попереду, зайнявшись тою чи іншою діяльністю. Також щодо діючих програм, проєктів, грантів, які ми повідомляємо для наших підприємців. Тепер нашим людям не треба буде їхати в обласний центр, а центр, який діє отут у нас в Предснапі, допоможе відкривати свою справу або завершити оформлення своєї підприємницької діяльності тут на місці.